привіт! Мене звати Анна Домніч, і саме зараз час трохи розім'ятись після навчання. Я думаю, кожен із вас знає, що спорт – це сила, краса та здоров'я. І це дуже корисно для нашого організму. Тож, пропоную вам доєднатись до наших драйвових рухонок і зарядитись позитивом. Розпочинаємо! Друзі, привіт! Ну що, ви готові до нашої шаленої руханки? У нас сьогодні супергостя. Кого ви так сильно чекали? І вона сьогодні у нас – це Джері Хейл. Ми будемо танцювати, а ви повторюйте за нами, приєднуйтесь і давайте танцювати разом. Поїхали? Погнали! Вже продзвонив дзвоник, і так швидко закінчилась наша руханка. Ми дякуємо неймовірній Джері Хейл. Що, дякую. Це, до зустрічі. Дякую вам.